Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковочка і коротенький огляд, напевно, найкращої на сьогодні екшн-камери Sony FDR X3000 в комплекті з пультом дистанційного керування. Ось так вона у нас виглядає, коробочка. Загалом, варто зазначити, що в порівнянні з конкурентами дана камера має кращий час автономної роботи, кращу якість записаного звуку, якість відео, і основною її перевагою є те, що в неї є оптична стабілізація відео. Подивимось, що у нас в коробочці. Ми бачимо саму камеру в боксі і пульт дистанційного керування. В самій коробочці у нас батарея. До речі, вона залишається однією ж самою для всіх поколінь камер Sony. USB кабель, кріплення для пульта дистанційного керування на руль та інші поверхні. Але в комплекті немає ні лямок для цього кріплення, ні стяжок, нічого. Тому я не знаю, як його чіпляти без них. Зарядна док-станція для пульта дистанційного керування. Підключається через мікро-USB порт. Кліпса для кріплення екшн-камери. Перемішок для носіння пульта дистанційного керування на зап'ясті. Ну і безліч макулатури. Інструкції, гарантії і таке інше. Дуже багато їх тут на різних мовах. Ще бонус. Наклеєчка Sony. Перейдемо до камери. Камера в боксі має такі, скажімо, серйозні розміри. Явно більше, ніж GoPro в боксі. Ну або ж навіть GoPro 5 без бокса. Це точно більший розмір має. В боксі є стандартне кріплення для штатива. Клавіші, вмикання. Можна запобіжник включити, щоб ні клавіша запису, ні клавіша вмикання не натискалися. Клавіша меню, клавіші вибору. Вверх-вниз. Так вона у нас відкривається. Цікавий такий спосіб. Без бокса камера вже має набагато менші розміри. Лінза Carl Zeiss. Відділення для батареї. Тут теж запобіжник від відкривання. Заглушка HDMI, мікро-USB, який одночасно заряджає і передає дані. І порт для мікрофона. І індикатор зарядки.
Ось тут він виносний. Кріплення для лямки. Дисплей. Ті ж самі клавіші вверх-вниз, меню. Камера має встроєний NFC і порт, інфрачервоний порт. Крім того, у нас тут встроєний GPS. Ну і в принципі все. Тут у нас заглушка. Під нею слот для карти пам'яті microSD і або карти пам'яті Sony M2. Всі заглушки прорезинені. Тому, в принципі, камерою можна легко користуватися в дощ без бокса. Ось так у нас виглядає пульт дистанційного керування. Клавіша запису одночасно виконує функцію клавіші вибору в меню. Качелька вверх-вниз. З цього боку клавіша вмикання, індикатор зарядки і меню. Тут площадка для підключення до док-станції. Так, спробуємо включити камеру. Ось так виглядає місце для батареї. Камера вмикається дуже швидко. Як бачимо, тут у нас монохромний дисплей. Що, в принципі, можна сказати, такий невеличкий недолік, тому що в умовах поганого освітлення не буде важко користуватися. І в нього немає підсвітки. Взагалі, камера дуже класно лежить в руці, скажімо, для відеоблогерів. Просто супер. От. Але такий формат одночасно може і відлякати потенційних покупців, які звикли до квадратних форм GoPro, яку набагато зручніше, скажімо, чіпляти на груди, або, як робляться трейсери, просто тримати в зубах. От. Але до всього звикаєш. Отже, так. Спробуємо підключити до пульта дистанційного керування. До речі, коли вмикаєш пульт дистанційного керування, можна вимкнути функцію, щоб автоматично вмикалася камера. І коли вимикаєш пульт дистанційного керування, камера теж вимикається. Це все відбувається фактично дуже швидко, але зображення на пульт дистанційного керування починає передаватись трошки з затримкою. Там відбувається якесь додаткове підключення і таке інше. Ось зараз ми і побачимо, як це все відбувається. Бачимо, камера вже вімкнулася. Зараз підключається, щоб передавати відео. Оп, ось ми вже бачимо зображення. Деколи цей процес відбувається набагато швидше, деколи довше. Не знаю, від чого це все залежить. З пульта можна виконувати контроль камери, весь той, що і на самій камері. Крім того, є налаштування самого пульта. Ось так вони виглядають. Налаштування камери. Вибір режиму відео, тут налаштування відео.
все інтуїтивно зрозуміло, піктограмки зрозумілі, все класно. Пульт прорезинений, навіть і так без будь-якого кріплення дуже зручно тримати в руці. Вимикаємо, камера теж автоматично вимкнулася. Чіпляється пульт для зап'ястя, ось так. На руці великувато, звичайно, не такі, як в мене, але він не мішає. Щоб зняти, є ось така защелочка. Оп, все дуже просто від'єдналося. До зарядного пристрою теж дуже все просто під'єднується. Хоп. Щоб зняти. Раз, два. І готово. Так. Основним недоліком, який би я виокремив з комплектації цієї камери, це те, що немає жодних кріплень. І крім того, якщо ви плануєте використовувати камеру за призначенням в активному режимі для екстремальних видів спорту, щоб записувати хороший звук, вам треба користуватись камерою без бокса. А тому обов'язковою умовою, напевно, щоб не пошкодити лінзу, не пошкрябати її, потрібен захист лінзи. Він продається окремо. Ціна, звичайно, кусається, так як це оригінальний аксесуар від Sony. Але ж без нього ніяк. Крім того, обов'язковою умовою є покупка ще кількох таких кліпс і пласких площадок, які клеяться на поверхні. Крім того, вам потрібно буде ще кріплення для зміни кута нахилу. Тобто ви спочатку клеїте площадку на поверхню, чіпляєте цю кліпсу, на неї кріплення для зміни кута нахилу і тоді вже камеру. Це такий, в принципі, базовий комплект, який може виручити вас майже у всіх ситуаціях. Крім того, хотів би наголосити, що для цієї камери важлива покупка якісної SD-карти. Я придбав ось таку SanDisk Extreme Pro. Ось так виглядає. В комплекті перехідник, адаптер. Виробником заявлена швидкість читання до 95 Мбіт в секунду, швидкість запису до 90 Мбіт в секунду. Шляхом перевірки швидкості читання запису на комп'ютері було встановлено, що швидкість читання даної карти складає близько 87 Мбіт в секунду, а швидкість запису близько 78 Мбіт в секунду. Чого, в принципі, достатньо для запису відео в форматі 4К, навіть з бітрейтом в 100. В принципі, це все, що я хотів розказати вам про дану камеру. Дякую за перегляд. До зустрічі!